Спаситель мій, божественний спаситель, володар мого серця, почуття, ти мій найкращий приятель і вчитель, ти є найглибший зміст мого життя. Ісус Христос, мій Господь і Спаситель, йому підвладні простори, світи, життя людського, власник і даритель, і в його серці місце маєш ти. У серці найсвятішим, незбагненнім, що світло милосердя з нього лє. Кожне створіння на усій вселеній знаходить пристановище своє. І я біжу до тебе, мій Ісусе, прости мені усі мої гріхи, паду тобі до ніг тулюся, і прагну твою ласку віднайти. Мені нічого світського не треба, ні почестей, ні слави, ні майна, лише щоб в моєму серці було небо, щоб був у ньому мир, а не війна. І ще благаю я тебе, Ісуса, не дай мені від тебе відійти, з тобою я і смерті не боюся, бо і її володарем є ти. Зв'яжи мене, Спасителю, любов'ю, і вірою міцною я храніть. Дозволь пройти цей шлях земний з тобою, ніколи не сказати тобі ні. Він прекрасний, найкращий санін на планеті. Він смерті і аду тебе відкупив, що до створення світу любов'ю він вічною. Тебе, як творіння своє, полюбив. Він, не знавши гріха, нічим не сплямований, на Голгофському хресті за твій гріх помирав. Ім'я Божого Сина, Ісуса Розп'ятого, є величним іменем з усіх земних, щоб ти знав. Підійди до Христа, напис є над розп'яттям. Не очима, душею читає її ти. Ісус Назарянин, він став Божим прокляттям, щоб ти міг спасіння у ній віднайти. Хрест Голгофи став Божого Сина відмінністю. І на цьому хресті сам Ісус тебе ждав. Не соромся, що виду не мав ні величності. Ти схились перед ним. Ось він, твій ідеал. Добрий, щирий, святий, милосердний і люблячий. Життя, смисл, життя, ціль і світло, і хліб. Цар царів, нинішнім, минулим і майбутнім. Нема такого на небі, нема на землі. Ти схились перед ним. Розкажи, Сину Божому, і про мрії свої, і про темних гріхах, і про те, як ночами глибоко тривожними не раз плакав і мучив тебе сильного страху, як не раз обманувся у житті своїм богим, до людей, як ти стугав, марно тратив літа, як шукав ти підтримку від них і допомоги, все скажи ти Ісусу під тінню Христа. Він достойний того, щоби став на коліна ти. Він руку спасіння готовий подать. Помолись ти Ісусу без тіні зневірення, помолись і зійде на тебе благодать. Той, хто по вірі прийняв дар Христове спасіння, знає, як з ним приємно і як добре є. Хай в серці твоїм лине пісня хваління. Боже мій, я знайшов світі щастя моє. Амінь.